Препаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Другі вихідні в Росії збираються акції на підтримку Навального. Вперше мітингували 23 січня. Тоді затримали більше як 3 тисячі людей. Цього разу силовики діяли більш жорстко. Вихоплювали людей із натовпу та силоміст тягнули до автобусів. Тих, хто намагався опиратися, лупцювали, незважаючи ні на вік, ні на стать. Руки за спину! Традиційно найбільші масові заходи відбулися в Санкт-Петербурзі та Москві. Саме в столиці Росії вже вдруге затримали дружину Олексія Навального – Юлію. Аби завадити проведенню акції, місцева влада обмежила рух пішоходів, змінила маршрути руху громадського транспорту та перекрила 7 станцій метро, деякі – без попереджень. Протести розпочалися після того, як опозиціонера Олексія Навального взяли під варту. Щойно він повернувся з Німеччини, де лікувався від наслідків отруєння новічком. Суд арештував Навального на 30 діб. Його звинувачують в ухиленні від явки в інспекцію як умовно засудженого за злочин. Наступна акція протесту запланована на 2 лютого. Саме тоді вирішуватимуть, чи заміняти умовний термін Навального на реальний.